Отже, наша тема лабораторної роботи присвячена створенню дизайна нової упаковки із пластика. Будь ласка, завантажте відповідного курсу Product Design Innovation Packaging матеріали, що містять наші референси, тобто озірці у форматі JPEG. Ви маєте змогу їх на папері намалювати або намалювати в растровому редакторі приблизно форму, з якою ми з вами будемо працювати, на базі якої ми будемо моделювати нашу упаковку. Отже, відкрити Fusion 360 та створити новий документ. Натисніть Insert Canva, беріть з вашого комп'ютера Sketch View, ну, наприклад, ось цей елемент, а ми його встановимо на фронтальну площину. Після встановлення збільшіть та встановіть таким чином, щоб у вас дно цього елемента була на нульової відмітці. Будь ласка, зробіть прозорість 50%, якщо вона не зроблена, та поставте Properize Display Route, тобто дивитись крізь, для того, щоб не заважало моделювання, цей елемент не заважав моделюванню. Отже, після того, як створити цей елемент, відкрити оглядач у браузері, теку Canva, із контекстного меню, тобто правої кнопки, оберіть Calibrate та зробіть за розміром ось таку позначку та змініть цей розмір на той, який ми запланували, тобто 300 міліметрів. Та можливо ще раз відредагувати нову для того, щоб встановити за, пробачте, фронтальну площину. Ми встановимо дно на нульову позначку та натискаємо ОК. Далі ми зробимо ще раз Insert Canva, наступну бокову поверхню нашого елемента та встановимо його за правою площиною, наприклад. Після встановлення теж відмасштабуйте, використовуючи ось, пробачте, такі трикутники. Та встановіть, можливо, сразу відмасштабувати, можливо, трохи інше скористатись, ті ж самі параметри, правою кнопкою та Calibrate десь приблизно триста. Та встановіть теж до нульової позначки приблизно ось таким чином. А ми створили для праці нашу віртуальну студію. Непотрібний від відмикнемо. На фронтальній площині ми будемо моделювати цей елемент методом художнього моделювання. Для чого? Натисніть на ленті створення форми та створіть бокс десь приблизно на нульовій відмітці. Пробачте. По-перше, треба обрати площину базову. За базовою площиною оберіть розмір та задайте відповідно висоту. Для цього елемента нам буде потрібна наступна полігональна мережа 4, 4, 4. З усіх боків по 4 елементи.
А також можливо використовувати симетрію, дзеркальну симетрію за, в нашому випадку, за товщиною віз. Тобто ці елементи дзеркально будуть змінюватись під час наших дій. Дзеркальна площина позначена зеленим кольором. Натискаємо створення нового тіла та перемикаємось після того, як ми його створили у режим редагування, edit form, modify, тобто, пробачте. Далі, яким чином працює дзеркалення? Оберіть, будь ласка, працю, наприклад, з полігонами. Виділіть один полігон та спробуйте його віддеформувати. Дзеркало дозволяє нам відповідним чином деформувати і інші частини. А оскільки ми будемо моделювати зірцем, нам потрібно буде працювати на цьому боковому виді. Але якщо ми будемо постійно працювати на цьому боковому виді, а, наприклад, нам потрібно виділити ось цю частину і її якимось чином відмасштабувати, ви побачите, що у нас виділення не робить скрізь всю цю деталь. Отже, нам потрібно вмикнути режим роботи, щоб виділення було наскрізнє. Оберіть пункт Select виділення. Останній елемент Selection Filter та встановіть перперед Select True, тобто виділення наскрізнє. А у такому випадку, якщо ви будете робити ці виділення, наскрізнє виділення захоплює усі елементи в незалежності від їх розташування на передньому чи задньому місці. Ось таким чином ми налаштували інструментарій для того, щоб почати моделювати поверхню цього елементу. А отже, яка є техніка виділення? Техніка виділення зліво направо працює виділення тільки тих елементів, які повністю захоплюються мишкою, рамкою. Якщо ви користуєтесь виділенням справа наліво, ви побачите, що тип виділення змінився. Відповідно, усі охоплені елементи, навіть якщо вони повністю не захватуються цим вікном, будуть додані до виділення. Отже, змінюємо відповідним чином масштаби елементів таким чином, щоб надати цим фігурам потрібного вигляду. Ми маємо змогу працювати у режимах декількох. Ну, по-перше, ось цей елемент ми розповсюдимо. Ось до цього перемикнемось до режиму керування точками. Та, наприклад, користуючись цим режимом, налаштуємо відповідним чином форму. Будь ласка, перевіряйте, чи усі елементи під час масштабування у вас охоплюються. Це робиться приблизно. Можливо працювати у режимі EJ.
За подвійним клацанням ви маєте змогу виділити петлі та їх налаштовувати відповідним чином. Для додаття геометрії ми маємо змогу використовувати зажату клавішу Alt на клавіатурі та ось таким чином витягувати геометрію у потрібних, пробачте, у потрібних напрямках. Витягнемо усю потрібну геометрію. Далі у режимі ребер можливо це масштабувати та встановлювати у потрібних місцях. Можливо, перемикатись до режиму праці з точками. Можливо, деякі елементи обертати, наприклад, ці ж петлі. Наприклад, ось таким чином додайте потрібну форму нижньої частини. Далі скористаємо режим фейсів або полігонів. Виділимо ось ці елементи. Зайва не виділяється. Натискаючи Alt, побачте, та коригуючи інструмент, обертаючи відповідним чином цю геометрію. Пробачте, трохи не так зробив. Нам потрібно ось ці два елементи використовувати для створення рукоятки. Та ми маємо змогу подивитись приблизну форму ми зробили, а нам потрібно об'єднати деякі елементи. Ага, я трохи не так це зробив.
це потрібно бути однородним елементом. Отже, я ще раз цей елемент промоделюю. Ось таким чином. Далі нам буде потрібно об'єднати ці елементи, рукоятки. У нас є команди модифікації, modify. Ми беремо ці два полігони та ці два полігона та скористаємось, мабуть, командою bridge. Якщо я не помиляюся. Так. Сторона перша. Сторона друга. Не помиляюся. Хоча ні. Можна використовуватись тією командою, цією командою. Да, командою Bridge все ж таки, це можливо було зробити. Якщо вона зробила якусь непотрібну геометрію, і цю геометрію прийдеться коригувати в ручному режимі, наприклад, використовуючи ці петлі, пробачте, витягнути їх, щоб вони друг на другу не накладувалися та не знищували форму. Наприклад, ось таким чином. А отже, приблизний варіант цього елементу ми змоделювали, активуємо іншу канву, подивимось під іншим кутом, видалимо, вимикнемо відображення цього елементу. Та, ну, наприклад, я посуну канву. Замість того, щоб посунути форму, я посунув канву. Отже, нам потрібно за допомогою команди редагування. Ми скористаємось, можливо, Face, можливо, теж цим інструментарієм та надамо відповідних форм. Ось цей елемент можливо поширити. Ну, ми бачимо, що ця бутилка, вона не була симетрична.
Тому ви маєте змогу задавати ту форму, яка вам подобається. Для цього елементу, наприклад, можливо, ми оберемо ось ці елементи та трошки їх вигнемо у цей бок. Ось таку поверхню зробимо, натиснемо кнопку ОК. А далі нам не потрібно вже більше користуватись Canva. Ми зробимо. А, пробачте, ще потрібно трошки. У нас є горлишко. Робимо наступне. Створюємо допоможну площину офсета за верхнім елементом на площині згори та додаємо цю площину десь ось на верхній частині. Створимо фініш форм натиснемо. Створимо новий ескіз на новій площині. Натиснемо Locate. Та ось у цієї бутилки створимо десь якогось центрального кола відповідним діаметром. Ну, нехай буде 25 мм. Коло за потреби, це коло, можливо, буде рухати кудись. Натиснемо Finish та створимо за допомогою команди Extrude ось такий елемент. Але дуже вузький цей елемент. Об'єднаємо його з попередньою фігурою, цей елемент. Далі, наприклад, ми зробимо скруглення. Отже, скористаємося операцією скруглення. Задамо весь контур. Задамо радіус скруглення 5 мм та натиснемо ОК. А також наша бутилка має бути пустотілою. Для цього ми скористаємось вам відомою командою Shell. А де вона у мене? Ну, ось вона. Натискаємо команду Shell. Shell. Один міліметр буде товщина 1 стінка, наприклад, нашої пластикової бутилки у внутрішній поверхні. Target chain. Потрібно встановити prepress target chain. Тискаємо кнопку ОК. Та якщо все було вдало, ми побачимо, що маємо змогу заглянути внутрь цієї бутилки. Вона порожня.
Отже, останній штрих, який потрібно зробити у цієї бутилки, це зробити наріз на ось цьому елементі. Наріз, наріз, create, наріз, thread. Обрати потрібно поверхню. Тип нарізів. Якщо ми ставимо from length, то на усю длину, ну, в нашому випадку, хай буде на всю длину. Також нам потрібно, якщо ми бажаємо побачити промодельовану наріз, ми ставимо прапорець модели, щоб у нас була зроблена сайт 25 мм. Щось вона занадто. Велика наріз. Дуже, мабуть, я не буду її прорізати. Ну, в залежності від того, від наших потреб. Що 24 встановити, не дає видний результат. Ну, натискаємо кнопку ОК. Отже, ось тут у нас є текстура, яка емулює наріз. Також нам потрібно буде зробити, якщо ми це бажаємо, кришку. Створимо ще plane construction offset. Додамо цей plane до гори на приблизну висоту цієї кришки. Створимо ескіз уже ось на цьому елементі. Та, наприклад, є така команда, яка може спроєктувати зовнішній елемент. Ось він. Можливо, встановити діаметр та подивитись, який діаметр. 24. Ми маємо змогу створити потрібен все ж таки 25, так. Канва, канва, скетч, останній ескіз, редагувати ескіз, змінити. Потрібно зняти цей елемент, ну, чи ми зробимо інакше. Зробимо 25 коло 25 мм, а зайве видалимо. Finish Sketch, Extrude, в зворотньому напрямку, створимо нове тіло, наприклад, ось таке, тіло, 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 і в цьому тілі ми зробимо Shell. Не бачу, де. Теж приблизно 1 мм, та можливо зробити це ж на, теж наріз у внутрішній частині. Частині. Цікаво побачити, якщо наріз буде зроблено. Ні.
Таким чином вона не відповідає дійсності, отже, ми будемо моделювати тільки встановлену условну позначку. Отже, у нас є два елементи, кришка з нарізю, і нам потрібно буде зробити ще один елемент, якщо ми бажаємо надрукувати на 3D принтері Canva номер 1. А якщо ми бажаємо 3D принтері це зробити, нам потрібно буде якимось чином розрізати наш елемент. Отже, ми з вами обираємо створення ескізу на фронтальній площині. Set. Та ще один. Дуже дивно, що робити. Відмикнемо тіло тоді. Ось, зробили. Далі завершив ескіз. А ці елементи ми будемо використовувати для того, щоб обрати команду splitBody та розділити ось це тіло, ці елементи. Ось таким чином. Зробимо ось такі нарізи. Та нам буде потрібно зробити з усіх всіх тіл компоненти. Компоненти create components from body для усіх. Отже, це усе різні елементи, які можливо на 3D принтері буде печатати окремо друг на другу та потім робити збірку цих елементів. Ось зберігаємо в нашому проєкті елемент. Далі нам потрібно буде отримати попрацювати, наприклад, у режимі
рендеру з матеріалами. Назначити відповідні матеріали цьому елементу. Наприклад, так, це не те, що потрібно. Хоча ні. Це у нас пластик. Маємо обрати, що це за тип пластика. Для кожного елементу можливо обрати окремий тип пластику. Та з відповідним кольором цей пластик. Також ми маємо змогу обрати замість пластика, наприклад, якесь скляне наповнення. Ось, наприклад, скло. Щоб бачити, що у внутрішній частині цієї бутилки є. Нам потрібно ще одну частину додати до нашого рендеру. Це, наприклад, у нас наприклад, від нашого університету додамо декейл. Якості декейла ми скористаємось ось таким елементом. Щось я не бачу. О, декейл дозволяє нам встановити у потрібне місце наклейку. Ось, наприклад, така. Але її не дуже гарно бачно. Тому ми скористаємось, мабуть, другим матеріалом. Щось не дуже бачно. Але, можливо, на рендері ми отримаємо іншу картинку, тому подивимось, що буде. Продемонстровано на рендері. А поки буде створюватись рендер, з цього ракурсу ми зробимо анімаційний ролик для презентації нашого творчого задуму, так казати. Отже, перейдемо до анімації середовища. Середовище анімації, пробачте. І в автоматичному режимі ми маємо змогу, дякуючи тому, що ми зробили компонентами ось ці всі елементи, ми маємо змогу зробити режим розбірки, який має назву Transform Auto Explode Out. Ми його... я не вибрав компоненти, які мають змогу у цій анімації бути застосованими в автоматичному режимі. Після того, як компоненти були обрані, нам потрібно трохи зачекати, поки буде згенеровано анімаційний ролик. Та цей анімаційний ролик, ось він. В автоматичному режимі усі наші частини
разделяются. Можливо, запустити цей анімаційний ролик. Але, по-перше, наскільки далеко буде ці елементи друг від другу розповсюджені. Ну, щось на кшталт ось такого. Окей. Ми не зробили запис цього відео. Поки що. Натиснемо генерування відео та подивимось. А після того, як воно буде згенеровано в автоматичному режимі, а вже ж у режимі праці з інтерфейсом анімації ми маємо змогу в ручному режимі робити анімаційні ролики досить швидко. Але якщо є автоматичний режим, який розбиває наш елементи, чому б їм не скористуватись. Після того, як в ваше хмарне сховище буде додано відео, його можливо буде завантажити з хмарного сховища та поширити серед друзів або подивитись. Отже, ось тут має бути це відео. Ось це відео. Можливо, на це відео зробити посилання та спробувати його відкрити. Дуже низька швидкість, але це можливо буде поправити і перегенерувати це відео. Або маєте змогу налаштувати швидкість у самому редакторі. Ну, отже, лабораторно по створенню упаковочної продукції було зроблено. Рендер ще 6 хвилин буде робитись в хмарному сервісі. Що ж, дякую за увагу. Нехай вам щастить, на все добре.